До дня нашої перемоги він особливого значення не має. Так про День Збройних сил України каже військовослужбовець на позивний «Санчо». Хлопець вступив до лав ЗСУ у березні 2022-го. Спочатку воював на Ізюмському напрямку, наразі тримає оборону на Донеччині. Мені воєнники написали, що от я просто стрілець. Ну, за моїм опитом, ким я тільки і не був, і пулеметчиком, і гранатометчиком. Ну как, не то, что я там всегда за гранатометом бегал. Просто надо было кому-то стрелять, я там стрелял. Коли дізнався про початок повномасштабного вторгнення, був на роботі. Спочатку довго не вірив, каже Санчо. Було страшно, тож над тим, чи піде захищати батьківщину, довелось трішки поміркувати. Я, ну, этот місяць как бы рішався, думав йти, не йти, йти, не йти. Тобто я там вийшов на вулицю, побачив, ходять ребята з воєнкомату, повістки роздають. Ну, я уже психанул, подошел, сам взял и пошел. 20 марта я пришел в военкомат, меня уже в тот же день отправили. 21 числа я уже числился в своем подразделении. У зону бойових дій заїхав наприкінці квітня. Вперше виїхав звідти у жовтні – до госпіталю. Під час боїв у Бахмуті Санчо допомагав в евакуації побратима. Тоді отримав поранення в руку. Вот, родной. Такой був жорсткий бой. Ми обороняли здание, противник очень яростно пытался занять это здание. Был 300-й тяжелый с пулевым, его надо было эвакуировать. Чуть-чуть там стихло, появилось окно, начали его буквально, ну, выбора не было, под обстрелом начали его выносить, четвером на носилках, прилет и осколок мне попал в руку. Ну, це, мабуть, таке саме больне. День Збройних сил України святкуватиме вже після перемоги. Наразі це не найважливіше, каже Санчо. Військовослужбовець готується до повернення на позиції. Кирина Галунова, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.